Родинам загиблих у пожежі у будинку для літніх людей у Харкові виплатять по 10 тисяч гривень. Нагадаю, 21 січня у двоповерховому житловому будинку у Харкові, переобладнаному під будинок для літніх людей, загинули 15 постояльців. Причиною вогню став увімкнений електрообігрівач. Результати розслідування урядової комісії сьогодні розкрив міністр розвитку громади території Олексій Чернишов. Він повідомив, що за відсутність реагування на звернення громадян про порушення протипожежної безпеки у будинку для літніх було покарано 3 керівників і 3 дільничних поліцейських. Також розпочато кримінальне провадження за статтею «Порушення пожежної безпеки» з боку товариства з обмеженою відповідальністю «Щаслива старість». 4 людини взяті під варту. Нагадаю, після трагедії по всій Україні почалися масові перевірки закладів, які надають соціальні послуги, і виявили дуже багато порушень. Виявлено 786 недержавних надавачів соціальних послуг з тимчасовим або постійним проживанням громадян, відомості щодо яких відсутні в реєстрі. Перевірено 620 закладів. З них до реєстру включено тільки 29 закладів, що надають послуги стаціонарного догляду. Робота щодо перевірок закладів, що надають соціальні послуги особам похилого віку, особам з інвалідністю та інших груп ризику, триває та буде завершена до 1 березня.